Пан Олександр 28 червня втратив дружину, проте до цих пір не наважується про трагедію розповісти дітям, які залишилися напівсиротами. Самого сурового жінку вже не вернути. От діти починають тепер питати, де мама. Що їм говорити? Де мама? Якийсь врач забрав життя. Просто по халатності. 28 червня вагітна дружина пана Олександра пішла на звичайний прийом до лікаря. Проте вже в обід повідомила, що лікар вколов їй якийсь препарат і сказав, що за 20 хвилин почнуться пологи. Близько 4-ї години йому зателефонували рідні, повідомили про поповнення в родині і що дружина наразі у важкому стані. Після дзвонив 2 рази, ніхто трубку не брав. Третій раз, коли дозвонився, вони вже сказали, вона дуже плохо. Я хотів зразу виїхати, так як дорога далека, і шок був такий. Після часа 9, вечора, мені подзвонили, що жінка померла. Я зразу виїхав. Лікарі, в свою чергу, відповідальність із себе зняли, пояснюючи, що так склалися обставини. Пішов до врача, до Канчія. Він мені сказав, що сучувствую, соболезнування, і об'яснив, що там, як далі сказав, вона говорить, мене пізно покликали на ту операцію, треба було чуть раніше покликати. Наразі триває слідство. Вже допитали потерпілого, призначили експертизу та чекають, коли допитувати почнуть, власне, медиків. За 2 тижні будуть готові результати призначеної раніше експертизи. Проте сторона постраждалого хоче заявити клопотання слідчому про призначення комплексної судово-медичної експертизи. Сторона потерпілого вважає, що це буде більш об'єктивна інформація, більш об'єктивна сама експертиза. І надіємося, що вона конкретно роз'яснить нам, як мали діяти лікарі, які реанімували людину, які приймали роди, має розставити все по своїх місцях. Хоча найсуворіше покарання, яке чекає на винуватців за статтею 140 Кримінального кодексу України, ув'язнення строком до 2 років, рідні та адвокат підозрюють, враховуючи пом'якшувальні обставини на підозрюваного, чекає мінімум позбавлення права працювати лікарем на строк до 3 років. Крім того, що можливо зі сторони потерпілого, я думаю, що буде заявлятися у суді вже цивільний позов до особи, якій буде пред'явлено обвинувачення щодо утримання малолітніх дітей потерпілого до повнолітнього віку. Як розвиватимуться події цієї справи та хто понесе відповідальність за втрачене життя, слідкуватимемо далі.